Я не зрозумів. Там хтось по рашистському ящику сказав, що аеропорт взяли. Сонце й дим. Мало хто знає. Значить так, слухайте уважно. Тут знаходяться чоловіки, які не здадуть цей аеропорт, поки живі. Що буде завтра? Ваша задача вірити в нас і молитися. А ще... готувати поляну. В когось надія. Тому що скоро всім повернемось. Нову країну будувати. А в когось страх. Аеропорт наш, котики. Слава Україні! Тільки ще!